Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні дуже насичений день і внутрішньою тематикою, передусім оборонною та безпековою, і зовнішньою політичною. Провів ставку, заслухали доповіді командувачів напрямків, головнокомандувача, керівників розвідки, захист Донеччини і Луганщини, півдня нашої країни, Одеси і області. Постійна увага до постачання зброї, снарядів та усього, що додає нашим воїнам сили і стійкості. Представив сьогодні нових керівників Служби безпеки України і Міністерства внутрішніх справ Василя Малюка та Ігоря Клименка. Впевнений, що вони обидва на своїх місцях, там, де вони дійсно корисні для держави. Подякував їм, що вони від перших хвилин війни на війні разом зі своїми колегами. У них вже є значні результати у захисті держави, і вони точно матимуть ще більші здобутки на нових посадах. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Норвегії. Ця країна – один з найбільших наших партнерів. Подякував за новий оборонний пакет і за нову безпрецедентну програму підтримки від Норвегії, яка готується до затвердження і яка розрахована на 5 років стабільної підтримки України. Норвегія дійсно допомагає нам зміцнюватись як на землі, так у небі і на морі. Тисячі життів українців були врятовані завдяки вчасній та потужній норвезькій допомозі. Але вагомою є також енергетична, політична та інша підтримки від наших норвезьких друзів. Ще раз дякую за всю цю допомогу. Говорив з новообраним президентом Кіпру, привітав з перемогою на виборах, обговорили взаємини між нашими державами, домовились працювати разом заради спільної безпеки наших країн та всієї Європи. Вперше в історії двосторонніх відносин говорив сьогодні з президентом Філіппін, подякував за підтримку в міжнародних організаціях, і ми домовились розвивати наші відносини. Це надзвичайно важливо для України мати змістовні відносини з усім регіоном Південно-Східної Азії та з кожною державою цього регіону. Ми продовжимо відповідний рух. І загалом українська дипломатія має чітке завдання – вийти в усі регіони світу, де наша позиція поки що недостатньо представлена, зробити Україну та українські інтереси зрозумілими для усіх тих держав і народів, з якими ми поки що не маємо стабільних зв'язків. Це стосується як азійських напрямків, так і Африки і Латинської Америки. Сьогодні ж провів нараду з міжнародним блоком уряду і офісу щодо проміжних підсумків нашого дипломатичного марафону. Наша активність зараз дуже висока. Майже щодня є нові домовленості. Минулий тиждень був особливо потужним, але головне, щоб кожна досягнута домовленість якнайшвидше переростала в конкретне постачання для нашої оборони, в конкретну взаємодію між державами, в конкретні підписані документи. Ми досягли важливого розуміння з Британією щодо далекобійної зброї і необхідності пришвидшити постачання танків. Маємо хорошу домовленість щодо артилерії та боєприпасів. Маємо повне розуміння позиції одне одного в питанні сучасної бойової авіації. Я дякую усім нашим британським друзям, дякую пану прем'єр-міністру Сунаку за розпочату роботу, зокрема, в авіаційному напрямку. Сильною зустрічю були і наші переговори в Парижі з президентом Макроном і канцлером Шольцом. Ми говорили втрьох, дуже відверто, і це дозволило знайти спільне розуміння щодо перспектив у цій війні. Думаю, це значно полегшить вирішення оборонних питань. Ми маємо спільне бачення шляху до перемоги. І окремо я хочу подякувати пану президенту і пану канцлеру за консолідовану підтримку нашої євроінтеграції. Візит в Брюссель став таким, якого ще не було в історії наших відносин з Євросоюзом. Вперше така увага до України, вперше зустріч одразу з усіма лідерами Європи і плюс ще серія розмов з європейськими лідерами, максимально динамічних, змістовних і позбавлених зайвої політизації. З кожним лідером ми проговорили суто по тих речах, які важливі для наших відносин і для європейської спільноти загалом. Не було жодної пустої розмови. Я дякую за це усім
нашим партнерам. Особливо відзначу ще переговори з Польщею, з президентом Дудою, коли я вже повертався в Україну, і була ще окрема розмова з прем'єр-міністром Моравецьким в Брюсселі. Ми обговорювали танки і іншу зброю для захисту на землі, літаки і інші засоби для захисту у небі. Обговорили ситуацію в регіоні загалом, перспективи цього року. Як і завжди, маємо повне взаєморозуміння з польськими братами. І дуже важливо, маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети – підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. Цими тижнями наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн. Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось. І робимо. Саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України. Я дякую усім, хто працює на нашу державу. Я дякую усім, хто допомагає. Я дякую кожному і кожній, хто в бою. Дякую кожному нашому воїну, хто не дає окупанту оточити Бахмут, хто знищує ворога на Вугледарському напрямку, не залишаючи від окупанта нічого, окрім випалених слідів на землі, хто утримує інші наші принципові фронтові позиції. За підсумками цих днів відзначу бійців 66-ї окремої механізованої бригади, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та 81-ї аеромобільної бригади, які надзвичайно стійко захищають Луганщину. А також воїнів 5-го окремого штурмового полку, які героїчно обороняють Донеччину. Дякую вам усім, хлопці. Пам'ятаймо, кожен новий здобутий для України результат – це скорочення часу до перемоги. Ввечері підписав укази про нагородження наших воїнів. Державними нагородами відзначено 186 військовослужбовців Збройних сил України. Слава Україні!